Улюблені Господом, брати і сестри, всі, хто прийшов сьогодні вранці в дім молитви, я вас вітаю словами Ісуса Христа. Мир вам! Також вітаю вас з чудовим святом, яке ми продовжуємо святкувати. Христос Воскрес! Також ви бачите ось ці слова на стіні. Ми сьогодні маємо особливий привілей шанувати наших батьків, шанувати наших мам, бабусь, тих, через кого Господь подарував нам життя, і ми дякуємо Богові. Але найперше, кому ми заносимо щиру подяку, це є наш Господь Ісус Христос, бо Він подарував нам життя. І не тільки тимчасове, дочасне, фізичне життя, але життя з подостатком в небі, на яке ми чекаємо, до якого ми готуємося, і нехай Господь нас всіх поблагословить. Дух Святий через пророка Ісаїю каже, якщо навіть мати забуде своє немовля, то я вас не забуду. На долонях своїх я вирізбив тебе. Давайте ми будемо завжди пам'ятати і дякувати Богові за ті благословення, які ми отримуємо кожен день. Подякуємо йому за чудовий цей ранок, за цей день, який ми могли зібратися, тому помолимося і закличемо Божого благословення. Отче Небесний, Батьку Святий, перед величчю Твоєю ми схиляємося в цей недільний ранок і дякуємо Тобі за те, що Ти милість свою продовжив над нами і дав нам добру нагоду і бажання прийти в спільність один з одним із Тобою. Ми віримо, що Ти Духом Святим є присутній серед нас за великою Твоєю обітницею. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти поблагословив нас життям. Дякуємо Тобі за те, що в цей ранок сонце зійшло над землею, над куточком землі, де ми знаходимося. І ми знаємо, що в цей час зібралися діти Твої в різних місцях, зібрались для того, щоб поклонитися і прославити ім'я Твоє святе. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти полюбив так світ, що послав Сина Свого в благанням за провини і гріхи наші. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, за те, що Ти був покірний волі Небесного Отця і прийшов на землю, задягнувши тіло людське, пішов на смерть, на муки, на страждання, помер, був похований, воскрес, вознісся і знову грядеш. Ми чекаємо Тебе. І ми віримо, що Ти скоро прийдеш, щоб забрати вірних своїх від землі. Тому поблагослови церкву Твою, поблагослови, Господи, щоб ми жили свято, щоб ми дійсно готувалися до цієї чудової, бажаної зустрічі з Тобою, Господи. Ми сьогодні дякуємо Тобі за всі Твої благословення. І особливо наша подяка за наших матерів, за наших дружин, за наших сестер, за те, що, Господи, вони є в нашому житті, і вони є благословенням для нас, за те, що через них Ти подарував життя нам фізичне, і ми сьогодні радіємо, тішимося і славимо ім'я Твоє. Тому прошу, поблагослови це ранкове служіння, поблагослови всіх, хто зібрався на цьому місці. Господь, поблагослови спів хору, поблагослови участь дітей і всіх наші молитви, наші співи. Нехай вони прийдуть перед Твоє лице, ім'я Твоє нехай буде звеличено. Ми сьогодні молимося за тих, хто не мав можливості бути разом з нами. Знаєш, хто хворіє, хто старенький, вже в немочі своїй залишився вдома, поблагослови їх там. І дай, щоб вони відчули, що ми молимося, що ми єдині є в Дусі Святім. Поблагослови весь збір народу Твого на цьому місці і будь звеличний. За все благословений і прославний наш Бог Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Амінь. Заспіваємо загально. Ти є скала мого спасіння. Боже, Тебе кличу я, в Тебе вірю я.
Я хочу поздоровити всіх дорогих мам, побажати Божих благословінь, успіхів в житті, у вихованні дітей і в особистому житті. Нехай Бог благословить і допоможе. Якщо ви повернетеся обов'язково зліва, справа, взаді, спереду, ви побачите маму. Давайте усміхніться, поздоровте наших мам сьогодні. Поздоровляємо, нехай Бог благословить. Хтось знаменитий сказав, що мама – це одне божество, яке не має атеїстів. І це правда. В кожному народі, серед кожного люду маму поважають. І проклятий той народ, який не поважає своїх матерів. Нехай Бог благословить і дасть нам сили і мудрості любити Господа і поважати наших батьків і матерів. Я з тобою повсюду зустрічаю.
Вітаю вас, брати та сестри. Вітаю всіх мам з цим чудовим святом. В минулому році на це ж свято я проповідував. І проповідував на таке місце з Біблії, як Ефесянам, 6 розділ, з 1 по 3 вірш. «Діти, слухайте своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануйте свого батька та матір. Це перша заповідь з обітницею, щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній». Сьогодні ж я хотів би з вами розглянути і подивитись, що нам каже Слово Боже про батьків. Я дуже вдячний Богу, що народився у віруючій сім'ї і що у мене є віруючі батьки. Але це не означає, що сім'я дала мені народитись змогу вже віруючим. Вони могли мені лише показати шлях, яким іти. І про це пишеться в приповістях 22 розділі 6 віршом. «Привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї». Багато віруючих людей тяжко зітхають, знаючи, що їхні діти в світі або прямують дорогою туди, в світ. І в багатьох випадках батьки, переживаючи за свою дитину, починають шукати крайнього. Тут вказівний палець може бути направлений на саму дитину, можливо, на її якийсь недобрий характер, на керівника молоді, проповідників, пресвітера або навіть саму церкву. Та я б не спішив із висновками, тому що причиною можуть бути набагато ближчі, ніж здається. І, власне, головною причиною можуть бути самі батьки. До Ефесянам 6:4 пише: «А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні і остереженні Божому». Важко шукати крайнього, і хоча батьки, можливо, і хочуть показати Христа дитині своїй, проте батьки не завжди хочуть розуміти своїх дітей, і зазвичай змінити все хочуть, вже коли вони є дорослими і сформованими особистостями. Один із суттєвих моментів, чому діти в світі також є недобре товариство. І ми не можемо випустити з уваги роль батьків. Звичайно, коли діти вже дорослі, батьки не можуть впливати на те, з якими друзями спілкуватися, з якими ні. Але коли ще діти в більш молодшому віці, батьки заклопотані, можливо, якоюсь роботою, своїми справами, якимись своїми, можливо, захопленнями. І діти починають навчатися в своїх однолітків. А однолітки можуть приносити свої знання з світу чи від своїх батьків. І якщо дитина не пізнає Ісуса Христа і не віддасть його, не віддасться в його руки, дуже ризиковано віддавати її в оточення, яке сатана починає сіяти або займати місце, яке належить Богу, в серцях дітей. Звичайно, є час, коли батьки не можуть контролювати дітей. Вони ж не можуть, наприклад, ходити в школу своїми дітьми і повністю дивитися, чим вони там займаються. Але вони можуть дивитися, чим діти займаються вдома. І дім – це є основна територія, на якій має активно діяти Господь, і на якій батьки повинні встановлювати порядок для своїх дітей, в тому числі, з якими дітьми їм дружити. Недаремно в народі народилась поговірка: «Скажи мені, хто твій друг, і я скажу тобі, хто ти». У приповістях в 13 розділі 20 віршом ми можемо читати: «Хто з мудрими ходить, той мудрим стає, а хто товаришує з безумними, той лиха набуде». Але не завжди крайній саме є товариш. Зазвичай батьки допускають те, що для дітей друг стає набагато ближчим і набагато важливішим, ніж самі батьки, через, можливо, якусь свою неувагу до них. Ще одна, і, як на мене, найважливіша причина, чому діти віддаляються від Бога, це недобрий приклад самих батьків. Ми повинні зрозуміти одну важливу істину. У більшості випадків діти наслідують своїх батьків. І якщо вони бачать, що для батьків християнство – це лише неділя, а служіння – це тільки дім молитви, і, виходячи за нього, не несуть своє служіння. Якщо діти бачать, що їхні батьки не стоять в істині і до Бога відносяться недостатньо серйозно, то для них має жодного змісту жити так, як будь-які їхні батьки. Все життя вдавати себе того, ким ти не є. Але хотілося б подивитися на це з практичної сторони. Наприклад, про обман. Часто один з батьків, можливо, для того, щоб прикрасити якусь ситуацію, може намовити дитину на обман. Мама з дочкою, наприклад, купляють одяг і домовляються про те, щоб сказати набагато меншу ціну, ніж вона є насправді батькове. І це є обман. І маленький обман може призводити до набагато більшого. Яскравим прикладом обману ми можемо бачити в Бутті в 27 розділі, де є історія того, як Яків викрав благословіння у Ісава шляхом обману, на якого підмовила його Ревека,
що викликало конфлікт між братами на все їхнє життя, і ініціатором цього конфлікту була їхня мама, яка пішла на обман і яка це все почала. Далі хотілося б говорити про практичність в вивченні Божого Слова та в участі в служінні. Іноді батьки легковажно відносяться до читання Біблії, а також не беруть участь в служінні та житті церкви. Вони можуть поставити в пріоритет відпочинок чи якісь свої захоплення. Спробуйте потім переконати дитину, що їй потрібно читати Біблію і відвідувати церкву. В Галатів 6:7 написано, що тільки людина посіє, те сама й пожне. Батьки, які хочуть їхні діти дотримувались високих моральних норм, повинні спочатку показати, що самі живуть за такими нормами і бути прикладом для своїх дітей. Не осуджуйте та не пліткуйте. Діти дуже добре чують, бачать і розуміють. Вони чують в церкві про те, яка ми прекрасна Божа сім'я, як ми любимо одне одного, але бачать, як насправді ми себе поводимо в своїх розмовах, коли ми осуджуємо або пліткуємо на наших братів і сестер. Ось тоді вони дуже гарно розуміють, що це далеко не сім'я, і перед кожним з них постає питання, чи хочу я бути частиною цієї сім'ї. В Римлянам 2:21-22 пише: «Ти що іншого навчаєш, себе самого не вчиш. Проповідуєш не красти, а сам крадеш. Наказуючи не чинити перелюбу, чиниш перелюб». Ви є прикладом для своїх дітей, і вони будуть цим прикладом слідувати. Найперш за все, хотілося б, щоб, звичайно, дбали про Царство Боже. В Матвія 6:33 пише: «Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться». З раннього дитинства батьки хочуть забезпечити своїх дітей хорошим вихованням, доброю роботою майбутньою, якимось навчанням. Це все, звісно, потрібні речі. Але з приходом цього всього в життя, можливо, не залишиться місця для Божого Царства. Але основою мають бути батьки, які мають влаштувати цю зустріч з Ісусом Христом. Дорогі батьки, якщо ваші діти у вас не побачать Ісуса, то побачити Його у комусь іншому їм буде дуже важко. Тому будьте батьками, які люблять Бога і живуть так, щоб діти бачили цю любов. Тоді діти будуть шукати Бога, а Він буде їм відкриватися. І ви будете благословенні батьки, діти яких у сильних Божих руках. Давайте помолимося. Амінь. Thank you.
Амінь. Боже, дякую тобі за цей сьогоднішній день, дякую, що ти нам його подарував, Господи. Я дякую тобі, Господи, за мою маму, дякую, що вона зараз жива і здорова, Господи. Я дякую тобі за бабусь своїх, Господь, дякую, що моя родина з самого дитинства хотіла привчити мене до того, щоб я був християнином, Господи, я дякую тобі за це. Господи, благослови, будь ласка, нас, в нашій церкві, Господи, даруй нам мир, даруй, Господи, більшого розуміння молоді з батьками, Господи, щоб ми більше розуміли одне одного, і щоб ми по Слову Твоєму ставилися одне до одного, і більше вникали в Слово Твоє, Господь, і були ближчими до Тебе, Господи. І Ти був центром нашого світу і нашого буденного життя, і щоб ми були прикладом одне для одного. Нехай за все буде Тобі слава, єдиному всемогутньому Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Амінь. Дорогі наші мами, наші бабусі, щиро вітаємо вас зі святом Матері. Бажаємо Божого благословіння, щастя, здоров'я, миру, злагоди. Ми дякуємо вам за ваші молитви, за ваші люблячі серця, за недоспані ночі. Покоління матерів ніколи не закінчується. Одні мами відходять від нас, інші стають матерями. Тому-то мама відіграє велику роль у нашому житті. Але найдорожче і найвище ім'я серед усіх імен – це Ісус. Thank you.
обо мне, дорогая. Мама милая, Бога проси, чтоб надежда и вера святая ко Христу бы меня привели. Я в тревоге всегда и повсюду, и иду трудным узким путем. Буду ль рада всему или буду, ты молись, мама, ночью и днем. Радость может меня растревожить, горе может как ветку сломить, но молитва твоя мне поможет научиться и жить, и любить. Если тяжко мне станет дороги, если где-то смогу Кентукки это было. Жила семья большая там в горах, и 8 деток мать одна растила. От бедности худела на глазах. Ей доченька одна лишь помогала, 12 лет ей было, но она готовила, стирала, убирала, ведь видела, что мать ее больна. Никто из старших не хотел трудиться, а девочка старалась, как могла. Но вскоре ей с бедой пришлось смириться. Мать от туберкулеза умерла. На хрупкие ее девичьи плечи лег всей работы в доме тяжкий груз. О помощи сестер не шло и речи. Она вздыхала: «Помоги, Иисус!» Готовила для всех и убирала, топила печь и штопала белье. Она ладошки в кровь свои стирала, но только ночью отдых для нее. Она трудилась, день за днем трудилась, своей семье служила, что есть сил. И вдруг слегла, здоровье надломилось, ее в горах священник навестил. «Ты христианка?» —
Он спросил серьезно. Она ему сказала тихо: «Да». «Конфессии какой религиозной принадлежишь? И ходишь ты куда?» «Нет, никуда», — ответила бедняжка. Ей с болью удавался каждый вздох. Вздохнул тут и священник очень тяжко. «Ну как же тебя примет в небе Бог? Что скажешь ты, когда придешь к Иисусу?» Девчушка приоткрыла бледный рот и отвечала вежливо и грустно: «Я руки покажу, он все поймет». О мой Господь, я руки простираю и в этот час тебя молю сильней. Пусть буду делать все, что только знаю, чтоб не пустой пристать мне у дверей. Господь благой, ты видишь эти руки, ты освети на труд их для тебя, чтоб ими мне без праздности и скуки служить народу твоему любя, чтоб не страшиться отдавать до боли, подбадривать, поститься и взывать. Пусть трещины, пусть ссадины, мозоли, пока живу, возможность есть отдать. О мой Господь, я руки простираю, я не позволю быть рукам пустым, пусть буду делать все, что только знаю, ведь в небесах на них посмотришь ты. Аминь. Yeah!
моя любов жить, як у світі жить. Слава Богу! Господь нас любить і відвідав сьогодні гостями. Серед нас брат Андрій Пащук, служитель із церкви Кент. І ми попросимо, щоб він послужив для нас сьогодні словом. Просимо. Христос воскрес! Христос. Ми ще святкуємо і згадуємо ці події. І я хочу зачитати Євангелія Луки, 24 розділ. 44-го вірша. Івана Луки, 24 розділ із 44-го вірша. І промовив до них, тобто Ісус Христос, це Він з'явився їм вже після Воскресіння своїм учням, і Він каже такі слова. Це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Моїсеєві та в пророків і в псалмах написано. Тоді розкрив розум їм, щоб вони розуміли писання. І сказав він до них, так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього. І щоб у ім'я Його проповідувалося покаяння та прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши. А ви свідки того». І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви поздостанетеся в місті, аж поки зодягнетеся силою з висоти. Шановні матері і сестри, я теж хочу привітати вас в цей день, чудовий день, з цим святом. Хай Бог вас благословить. Материнство – це дар Божий. І не знаю, чи в цьому місці писання є щось пов'язано з батьківством, з материнством. Але я думаю, що ми знайдемо паралелі і зможемо взяти для себе, я як батько, ви як мама, певні уроки. Певні уроки нашого сімейного будівництва. Ось в цьому місці Євангелія. Хоча, здається, воно зовсім тут про сім'ю нічого не говорить, про виховання дітей, про нас, батьків. Але я зверну увагу на чотири речі в цьому місці писання, які зможуть нам в певній мірі дати відповіді, як нам поводитися, як батькам в наших сім'ях по відношенню виховання наших дітей. І перший вірш, ось тут написані такі слова, коли Ісус Христос каже учням, я вам говорив, згадайте. Давайте ми подивимося на Ісуса Христа в цей момент. Він воскрес. Він переміг смерть. Учні ми бачимо, коли Христа взяли, пам'ятаєте, хтось розбігся, хтось зрадив. Коли Христос висів на хресті, хтось стояв здалека, хтось був ближче. Пам'ятаєте, коли Він вже був в гробі, лежав. Написано, що вони, коли Христос воскрес, вони були в кімнаті, закрились, вони боялися. Страх наповнював їхнє єство. І ось Христос являється їм живий, воскреслий. Він їм показує рани, він їм показує, і він їм свідкує, що він переміг смерть. І що смерть над ним влади не може мати. І давайте ми себе уявимо в подібній ситуації, брати і сестри. Бувало в нас щось таке, коли нам щось вдавалося зробити велике. Ну, не таке, як Христос, звичайно, але якісь земні речі великі, що на нас звертають увагу люди. Як в даний момент, знаєте, вся увага була на Ісуса Христа. Як ми себе почуваємо в той момент? Скажіть, будь ласка. Ну, я сам знаю, я людина. І, знаєте, починає, ну, я, оте моє, правда? Наше я починає щось казати мені. А ти вмів, ти зробив, ти досягнув. Ось подивися, на тебе дивляться люди.
Ти не остання людина в суспільстві. І ви знаєте, це така наша гріховна людська природа. Христос – Бог. Христос – святий. Він переміг, він переможець. Біблія, слово Євангелія називає його цар над царями, пан над панами. Але зверніть увагу, тут він воскреслий, прославлений. Але він в даному моменті, він хоче увагу учнів привернути не до себе. Не до цієї великої події, а він звертає увагу учнів на Писання. Він каже, подивіться, оце все, що було. Цих 3 роки, яких ви ходили зі мною, 3 роки, коли я вас навчав, коли ми проходили різні життєві ситуації, і він каже, це слова, що я вам казав до вас, коли ще був із вами, потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Моїсеєві та в пророків та псалмах написано. Він звертає їхню увагу і каже, подивіться, Писання, ви маєте від Бога. І все, що про мене було написано, воно виконалось. На що я хочу звернути увагу, дорогі батьки, мами, тати. Знаєте, ми для дітей наших є авторитет. До певного віку, коли діти зростають малі ще, вони вважають нас, батьків, авторитетом над всіма. Але дорослішають, і ми втрачаємо в їхніх очах певний авторитет, правда, своєю поведінкою, своїм відношенням до певних речей. Діти стають розуміти більше, стають дорослими. Але я хочу сказати одну річ важливу. Нам, батькам, потрібно не так переживати за наш авторитет, а переживати, щоб авторитет Писання був в нашій сім'ї. Щоб авторитет Євангелії, Біблії, він був на першому місці в нашій сім'ї. І щоб ми, як батьки, самі мали тремтіння перед Писанням, перед словом Євангелії. І коли діти будуть бачити це, і це буде зароджуватися в їхньому серці. Ісус Христос, воскреслий, живий, він не стільки хотів привернути увагу до себе, а як на Слово Боже. Слово Боже – це є істина, правда? Слово Боже – це є правда, так сказав сам Ісус Христос. І пам'ятаєте, в Нагорній проповіді він сказав такі слова, що я не прийшов руйнувати, так? Люди казали, що він порушує закон Мойсея. Він каже, я не прийшов руйнувати. Каже, я прийшов виконати. І пам'ятаєте, там є така, що не одна йота, не одна дрібниця не минеться, аж поки не виконається все. Дорогі друзі, дорогі батьки, авторитет Слова Божого в наших сім'ях на першому місці. І перш за все, наше тремтіння, наша відповідальність перед Словом Євангелії, перед Словом Божим. І щоб, буває, знаєте, буває в нашому житті таке, що дитина провинилася, і ми, ви знаєте, входимо в такий стан, можливо, гніву. І що ми починаємо робити тоді? Буває, караємо дітей, правда? І діти бачать нас, що ми караємо їх, і це емоції наші. Як важливо в такі моменти, щоб авторитет Євангелії був. І коли ми щось вчимо, щось кажемо дітям, важливо завжди, так каже Євангелія, так каже Бог. Я батько, я мама, я це роблю, тому що, можливо, не я сам так бажаю, а це записано в Євангелії, це записано в Біблії. Авторитет Біблії, а це є авторитет Бога. Наступне, на що я хочу звернути нашу увагу, ось тут Ісус Христос далі каже, написано 45-й вірш, тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання. Апостоли, учні, вони були євреями. І вони дуже добре знали Писання, вони дуже добре знали Старий Заповіт. Можливо, не так, як це знали книжники, як знали фарисеї, але вони знали. І коли ми читаємо ці Євангелія і Писання, які писали учні, вони часто ссилалися на Старий Заповіт, отак написано, тобто вони знали, і так виконалось в Ісусі Христі. Але вони багато чого не розуміли. І ось прийшов момент, коли Ісус Христос, ось в даному випадку, Він відкриває їм очі. Він відкриває очі, щоб вони зрозуміли, що в Ісусі Христі, в Ньому, ось все це виконалось, те, що про Нього було записано.
Дорогі друзі, наші діти виростають в наших сім'ях. Наші діти приходять в церкву щонеділі з нами і на будні, і вони чують слово, вони слухають його. Але як важливо нам, батькам, в наших сім'ях, і знаєте, в церкві з цього місця, з кафедри пояснюється слово Господнє, як важливо нам, батькам, розкривати розум нашим дітям для розуміння Писання. Пам'ятаєте, апостол Павло в післанні до римлян каже, віра від чого? Від слухання. А слухання від чого? Від Слова Божого. Батьки, це, ми, як батьки, це найкращі тлумачі Слова Господнього для наших дітей. Коли ми, можливо, ввечері, такі тихі, спокійні обстановці, вже, можливо, навіть діти часом і в піжамі, і лежать в ліжку. Але коли ми знаходимо час почитати з ними Євангелія і розказати їм історію про Христа, пояснити. Я як син, моя мама, коли мені розповідала, я це пам'ятаю до цього часу. Я думаю, що ви добре пам'ятаєте ті моменти, коли мама чи тато в дитинстві знаходили час і відкривали розум, пояснювали вам слово Євангелія. І ось ти дивіться, в чому саме важливо. Оце я захочу зачитати 45-й і далі. Тоді розкрив їм розум, щоб вони розуміли Писання. В чому ж саме Писання, розуміння? У нас багато є істин Писання, але тут Христос каже, і сказав він до них, так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих. Перше, нам потрібно привернути увагу на Ісуса Христа, що Він постраждав, помер і воскрес. Про що це говорить? Пам'ятаєте, апостол Павло пише в Писанні до Коринтян, каже, завіщаємо, браті, Євангелію, що? Що Христос помер, похований і воскрес за Писанням. Ось, знаєте, часто ми не повністю розуміємо, що ми є грішники. І що нам, щоб заплатити ціну нашого гріха, потрібна була смерть Ісуса Христа. І як важливо це донести нашим дітям, як батькам. І наступне, Ісус Христос звертає увагу, і щоб у імені Його проповідувалося покаяння та прощення гріхів між народу усіх від Єрусалиму почавши. І ось це потрібно пояснити нашим дітям, щоб для того, щоб отримати спасіння, отримати прощення гріхів. Тут Ісус Христос каже, потрібно ось донести, що потрібно покаяння. Покаяння перед Богом, визнання своєї гріховності, визнання того, що Бог є наш Спаситель. Щоб гріхи наші були прощені, а це може робити тільки сам Бог, тільки сам Ісус Христос. Наступне, третє, на що я хочу звернути увагу. Христос каже, наступний вірш каже, а ви свідки того. Ви знаєте, що ми часто звертаємо увагу і кажемо, що слова не працюють наші. Ми говоримо, ми вчимо так, але не бачимо результату. І тут Христос звертає увагу учням і каже, ви свідки. Ви свідки цього. І ми бачимо далі в Писанні, в Євангеліях, в своїх листах, апостоли звертають увагу. Пам'ятаєте, Іван пише, що ми бачили, що бачили наші очі, що торкалися наші руки, що ми чули своїми. І те ми кажемо вам, те ми звіщаємо вам. І Христос каже апостолам, ви свідки того, батьки, матері. Ми свідки нашим дітям, що Христос воскрес, що Христос воскресив нас. І діти дивляться на нас, на наше життя, на наше слідування за Ісусом Христом. І вони його дуже добре бачать, і вони його дуже добре читають. І тому в цьому місці Євангелії Христос хоче звернути увагу нашу на це. Пам'ятаєте, апостол Павло в Писанні до Галат, 20 розділ, 20 вірш, сказав такі слова. І живу вже не я, а хто проживає мені? Христос. Дорогі батьки, покажіть нашим дітям, покажімо нашим дітям, що Христос воскреслий, Він проживає в мені. І що Він є мій цар, Він є мій господар, Він є мій пастир. Ми свідки того для наших дітей, що Христос є мій Господь, Він воскресив мене. І діти, дивлячись на це, вони будуть це дуже добре бачити. Чи це є справді, чи це є фальшиво.
ми наших дітей не зможемо обманути. І четверте, на що я хочу звернути увагу, Ісус Христос в 49-му вірші каже: «І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостанетеся в місті, аж поки зодягнетеся силою з висоти». Шановні батьки, я, батько, я розумію, що сам своїми силами цього я досягнути не можу. Я не можу мати в своїй сім'ї авторитет писання, покладаючись на свої зусилля, тому що апостол Павло звертає на це увагу, і всі ми розуміємо, що я тілесний, так Павло каже, проданий гріху. І в мені відбувається постійно ця війна, ця боротьба. Що хочу добре робити, не можу, а бачу в собі інший закон. Я розумію, що своїми зусиллями я не зможу дітям розкрити розум, щоб пояснити їм писання. Я можу їм тільки розповідати, я можу брати Євангеліє, читати, пояснювати. Я не зможу сам своєю силою показати Христа в мені, Христа Воскреслого в мені. І тут Ісус Христос відкриває нам четвертий пункт, на який я хочу звернути увагу, що тільки Христова сила, тільки Дух Ісуса Христа, Він може цю роботу зробити в нашому житті, в наших сім'ях. Я хочу зачитати пісня апостола Павла до Єфесян з першого розділу. Пісня апостола Павла до Єфесян з першого розділу, з 15-го вірша. «Тому то я, почувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець Слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його і просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає і який багатий спадок, славний спадок у святих». І яка, ось тут я хочу звернути нашу особливу увагу, дорогі брати і сестри, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе. Апостол Павло тут відкриває, знаєте, велику істину нам. Бог своєю силою воскресив Ісуса Христа, підняв Його з мертвих. І сьогодні ми згадуємо ці події Воскресіння. Але разом Він тут і нам, як дітям Його, як церкві Його, і так само, як батькам і матерям, Він каже ось такі слова: «І яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його». Та сила, яку Бог проявив, воскресивши Ісуса Христа, та сила пробуває сьогодні в нас. Бог в нас. І Він готовий через нас робити свою працю в наших сім'ях, в наших дітях. Тільки залежить від нас, наскільки ми дозволимо Богу це робити. І тому апостол Павло тут вище пише і каже: «Я знаю вашу віру, і ми віримо в Господа нашого Ісуса Христа. І ми знаємо любов». Він каже тут до всіх святих: «Ми, батьки, маємо любов до наших дітей». І каже: «Я не перестаю дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець Слави, дав духа премудрості, відкриття для пізнання Його». Нехай Господь дасть нам духа мудрості, духа відкриття, пізнавати Його волю, пізнавати Його шляхи і в молитвах своїх кликати до Господа, щоб Бог дав нам сили ось це виконувати, так жити. І хай ім'я Його прославиться в наших сім'ях, через наших дітей, в наших церквах. Амінь. Амінь. Твоє лице осяє мене.
Якщо ви шануєте маму, я хочу сказати вам, дітки, що поки жива вона з вами, хоч раз подаруйте їй квіти. Для чого вони на могилі? Вона їх тоді не побачить. Любов при житті і на ділі, напевно, щось більше це значить. Чомусь так ведеться лиш тільки, коли ми на похорони йдемо. Букети красиві й великі в скорботі для близьких несемо. Шануємо мам після смерті. Їм травні стрічки підпишем, а потім ще навіть в газеті свої співчуття ми напишем. Та краще для мене здається нам, мам, при житті шанувати з любов'ю від щирого серця. Хороші слова їй сказати. Не треба про це забувати. Давайте любити ділами і квіти почнем дарувати всім рідним, тим більше для мами. Амінь. Живучої роси, що життя.
життя земного остра бритва, не розіб'є наші паруси. Дякую я Богові за маму, її мудрість Господі святу, що моєї долі човник рано у молитві принесла Христу. Дякую я Богові за маму, її мудрість Господі святу, що моєї долі човник рано у молитві принесла Христу. Слава Богу! Господу, зараз будемо всі разом співати загальну пісню «Сім'ю Спаситель сотворив». Станемо, будь ласка. А хористи поміняються якраз в той час. Сім'ю Спаситель сотворив, і він миром наділив. Тепер бажає, щоб вона прославила його. Сім'я, сім'я, сім'я моя, батьки, діти, вся рідня. У мене буде коротеньке звернення таке для дітей, до дітей і до нас всіх разом. Знаєте, є така поговірка, діти завжди все в мами просять. Мама, зроби те, мама, те зроби. Де мама, те лежить, де те лежить. І вічно до мами питання. А до тата тільки одне питання. Тато, де мама? Таке так говорить, знаєте. Ну, але воно не зовсім так виходить, насправді, ви розумієте це. Така, просто люди так придумали. Буду говорити більше як до батьків.
а не до тільки мами. І до тата теж воно торкається. Дітки, я до вас теж буду сьогодні звертатися. Чи ви знаєте 10 заповідів, які написані? Ви вчили в недільній школі 10 заповідів, які для Мойсея Бог дав? Вчили, так? Хто знає заповідь з обітницею в тих 10 заповідях? Чи, скажімо так, 5-ту заповідь? Хто приблизно знає? Там десь є звернення, про батьків щось написано. Знаєш? Так, можеш сказати голосно? А дальше? І будеш довголітній на землі. Це заповідь з обітницею. Ви можете навіть, там promise пише слово. Обітниця – це promise. Бог вам обіцяє, що якщо ви будете шанувати слухняні своїм батькам, то Бог обіцяє вам тоді дати життя на землі довше. Послання апостола Павла до Єфесян, 6 розділ з 1 по 4 вірш, я прочитаю. «Діти, слухайтеся своїх батьків у Господі, бо це справедливе. Шануй свого батька та матір, це перша заповідь з обітницею. Щоб добре велося тобі і щоб ти був на землі довголітній. А батьки, не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому». На декілька хотілося звернути слів увагу. Бо це справедливе. Пише перший вірш 6 розділу. Якщо можна включити перший вірш. По-англійськи пише «For this is right». Це є правильно. Це є правильно слухати своїх батьків. Чого це є правильно? А того, що вони багато часу вам діляють, щоб виховати вас. Що ви такі гарні були, як сьогодні ви прийшли всі гарні, вдягнуті. Бог каже, це справедливе. В третьому вірші «Щоб добре велося тобі». Можна третій вірш засвітити? «Щоб добре велося тобі». Що таке слово «велося»? Щоб вам було добре в житті. Це і означає, це і здоров'я, це і праця, це все-все, що в житті. От для того треба слухатись батьків, щоб воно вам добре велося в житті. І тут пише четвертий вірш, теж більше як до батьків сказано. Подивіться четвертий вірш, якщо можна включити. Американський перевод каже «fathers», «батьки». Воно якось більше на тільки на чоловіків, як то кажеться, зверне. Тут пише у нас «батьки» зверху. «Не дратуйте дітей своїх, а виховуйте їх в напоминанні й остереженні Божому». Так само заглянемо в англійський переклад. Там пише про дисципліну. Приводьте їх в дисципліну і в інструкцію. А інструкція – це є Слово Боже. Дисципліна – це дуже важливе є в кожному служінні. Як і в хоровому, як і в сімейному. І скрізь воно є дисципліна, вона є дуже, як сказати, пущі на першому місці. Коли є дисципліна, тоді можна щось робити. Коли нема дисципліни, ми не можемо нічого зробити. З-під контролю все виходить. Я хочу звернути увагу, дітки, дещо вам показати, щоб ви трошки, може, лучше заповнили. Що це таке? Олівець? Пенсил-олівець. Можна ним писати? Так. Да, можна, Валік? Бачите, він не застружений. Як ним можна писати? Олівець – це щось похоже на, ми скажемо так, на нас, так? Скажемо так. І що цікаво, що олівець, воно застружується. Знаєте, як олівець застружується? У мене є отут стругалочка така, він застружується. Якщо зробити паралель, то десь наші батьки нас трошки підстружують, знаєте? Стружить, щоб ми були гарненькі. Зробити паралель з нами, старші люди, нас Господь підстружує. Підстружує. У лівцю болить, як його стругати? Да? Болить, так? А нас болить, як нас батьки трошки наказують, дітки? Болить нас? Не болить? Ні? Неприємно, та, але воно, знаєте, є період, коли вони маленькі, такі трошки підростають,
коли ми їх стружимо трошки, так, підстругуємо. Бо ми знаємо Слово Боже, ми їх підстругуємо. Але період, коли вони самостійно вже стають на дорогу шляхом за Господом, тоді вони розуміють, що Господь починає підстругувати. Так само і нас, і старші. Ми розуміємо, коли ми десь неправильно щось зробили, ми знаємо, як Господь нас підстругує. Я от стараюсь його все-таки затучити, того олівця. Я його стружу, я довго його стружу, все час кручу, поки з вами говорю. І нарешті получився застружений олівець. Чи він завжди є застружений, цей олівець? От ви пишете, пишете, вже починає таким грубим писати, негарно вже. Що ви далі робите? Знов throw away? А якщо більше нема? От ви починаєте і знову його застружуєте трошки раз, а він ще кращий став, рівніший. От так само Господь з нами робить, брати і сестри. Бог нас як підстругав, щоб ми були знаряддям в його домі, в його праці, скрізь. І коли нами... Ми працюємо щось, і десь ми помиляємося, і стаємо вже, як сказати, гарне слово, таке, тупими стаємо, так? Але олівець стає притуплений вже, ми не можемо добре ним писати. Тоді Господь нас знову трошки обтесує, щоб ми ставали такі, знаєте, тонкі, маю в виду, такі активні в служінні, щоб нами Господь міг писати своє слово тут на землі. І для своїх дітей ми були прикладом. Приповісті Соломонові, 3 розділ, 12 вірш, говорить такі слова. Бо кого Господь любить, картає того, і кохає, немов батько сина. Батьки, якщо вас воспитують і вас десь, ну, буває, шльопнуть трошки, так? Це означає, що батьки вас люблять. Чого вони вас це роблять? Вони хочуть виховати вас, щоб ви не обманювали, щоб ви гарні були, щоб ви... Але насамперед ви ж знаєте, коли ви обманули, чи ще щось зробили недобре, правда? Батьки вас карають. Того вони вас карають, чого вони вас люблять. Господь допускає в нашому житті переживання, чи ще щось таке, що, на нашу думку, кажеться, воно є дуже тяжке. Господь нас любить. Господь хоче нас провести через якийсь час. І що головне, що коли Він проведе нас, коли ми вже пройдемо, тоді буває, часом тільки очі відкриються. Господи, як чудно ти зберіг, як ти чудно провів. А в саме пережиття дуже тяжко часом буває побачити, що це Господь нас проводить. Отак я хотів би, це таке коротеньке слово до нас всіх, і до вас, дітки, щоб ми були завжди, отакі як той олівчик, були завжди, слухали своїх батьків, коли нас батьки підстружують, що ми слухали своїх батьків. Так само ми з дорослі, коли нас Господь трошки підстружує, що ми були так само слухняні Господу і Слову Йому. Йому одному хай буде слава по віки. Амінь. Амінь. А зараз буде дитяча трошки програма. На світі є одна людина, одна душа на світі є. Буду любити, якщо провини тебе донизу тисне б'є. Лиш ти одна моя рідненька, лиш ти одна мене чека. Ти моя мила рідна ненька, твоя любов немов ріка. Як часто ти схиля коліно, добра молила для мене. Небесна, що була країна в житті моїм, де Бог живе. Як часто бачу сльози маму, в очах твоїх, ти радість тобі. Ти мала відпочинку, мала в житті добу вісах Росії. Пробач мене, моя рідненька, за сльози рідній на щіках. Моя хороша, моя гарненька, ти наймолодша моя одна. До тебе ніжне серце млина, до рук твоїх я припаду. Прости мені мою провину, моя єдина тебе люблю. Амінь. Амінь.
матуся найгарніша у світі. Її долоні теплі, наче хліб. Від посмішки її ясніють квіти. Її любов розтопить навіть лід. Моя матуся вчить нас Господу молитись. І Біблію читає перед сном. Наказує ніколи не сваритись, а віддавати за легке добро. Я так її люблю, свою рідненьку, шаную і жалію, і дорожу. Я дякую тобі, Господзоненьку, їй завдяки на світі я живу. Слова посвящают тебе. Послушай, что в сердце шепчет мама. Как выразить благодарность свою, чтоб я не сделала, будет мало. За каждый мой шлях ты Мама, прости. За то, что не знала я слова нежность. На свете добрее, милее и роднее. Лучше нет в мире мамы моей. Ее руки нежные, и голос родной. Глаза ее добрее, всюду со мной.
Ранок заграє на сонячній скрипці, день розворушить ще сонні гаї. Мама його зустрічає в молитві, човником склала долоні свої. Молиться мама і слухає вічність, десь замовкають холодні вітри. Небо, здається, схилилося нижче, ангел молитві дорогу відкрив. Скільки б стежок не стелилось під ноги, радість щасливого дня не мине. Стануть мизерними всякі тривоги. Богу довірила мама мене. Амінь. Слава Господу, брати і сестри! Зараз ми встанемо і всі разом прославимо Господа піснею «Книгу Божу маю я». Встанемо, будь ласка. Я щасливий.
Сідайте, будь ласка, брати і сестри. Сьогодні, принаймні, багато країн святкують День мами. День мами і в Америці святкують, і в Україні якраз цей день. Деякі країни мають різні дні, але ось і в Америці, і в Україні. Колись ми не мали в Україні, був загальний день жінки, але зараз все це відходить і починають святкувати День мами. Ну, але стоїть питання. Добре, на рівні держави святкують одної, другої, третьої. А як нам, віруючим християнам, святкувати чи не святкувати? І як взагалі відноситися? Ну, ми розуміємо, що відноситись, але чи святкувати? Знаєте, це питання було все ще на початку, по відношенню до свят. Скажімо, для ізраїльського народу були дані певні свята, які вони, їм було предписано, щоб вони йшли і святкували їх в храм і святкували. Ми чули це не раз, три рази на рік. Всі чоловіки повинні приходити. Їм було предписано, коли жертви приносити, які жертви приносити, як це робити. Ми від цього відійшли. До нас це не торкається. І вже перша церква мала питання, чи святкувати, чи не святкувати. Вони починали жити. І приходили якісь свята, і стояло питання. І ось апостол Павло, він пояснює, тому що якщо святкувати, то як нам треба святкувати? А якщо не святкувати, то чому не святкувати? І ви знаєте, дивно, що останні часи ми вже чуємо проповіді на Різдво і на Пасху, коли ми святкуємо, що це щось взято там з язичества і таке подібне. І так якби сумніву підходять навіть такі свята, як ми, які святкували наші батьки, прабатьки і багато поколінь. Ми зараз ось дивимося, що ж це таке. Люди багато мають, кожний має багато своїх думок. І ці думки були і в той час. І тому сьогодні я хотів би ось звернути увагу на Слово Боже. Апостол Павло пише до церкви Колосян. До церкви Колосян, тому що там питання також було. Це послання він писав із тюрми. Церква в Колосянах покаялась, повірила, коли апостол Павло проповідував в Єфесі. В Єфесі і вся околиця Асії чула про Боже Слово. Він там був 3 роки, проповідував. І ось один із керівників, Єпафр, там насадив церкву. І він прийшов до Павла в тюрму. І ось через нього Павло передає листа до церкви в Колосах. І він пише, це колосянам послання складається всього-навсього із 4 розділів. Одна половина, 2 перших розділи, він подає теологію чи навчання, богослів'я, а другу подає практичне життя, як треба жити. І ось якраз в 2 розділі він торкається оцього, тому що різні думки були. І я сьогодні, звичайно, ми не будемо глибоко аналізувати, але хочу прочитати ось із Колосян з 2 розділу декілька віршів. І він каже, я хочу, щоб ви знали. Це його така улюблена фраза. Я хочу, щоб ви знали. Яку велику боротьбу я маю за вас, і за тих, хто в Лаодикії, і за всіх, хто не бачив мого тілесного обличчя. Хай потішаться їхні серця у любові поєднані для всякого багатства, повного розуміння, для пізнання таємниці Бога Христа, в якому усі скарби премудрості і пізнання заховані. А це говорю, щоб ніхто вас не звів фальшивими доводами при суперечці. Ось так розпочинає. Тому що церква, віруючі люди жили серед людей, серед різних думок. І могли люди сюди направляти. І буває так, що люди направляють наші думки. І ми десь піддаємося ось впливу цих думок. І можемо відійти від правдивого слідування. Від
Слідування за Господом, ми можемо взяти, кинутися в якісь людські передання, та навіть можна збазуватися на Божому Слові, але відвернутися від Христа. І ось він якраз акцент робить на Христі, щоб ми не відвернулися від Христа. І далі він каже, 8-й вірш, «Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом». А стихій світу є багато. Вони можуть навіть базуватися і на Біблії, але можуть бути сугубо світськими. Але він акцентує на Христа. І далі каже, от 16-го ще вірша прочитаємо, «Хай ніхто вас не судить за їжу, за питво, чи за чергове свято, чи за новомісяця, чи за суботи, бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Ніхто, нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою ангелів, вдаючись до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом, а не тримаючись голови, від якої все тіло суглобами та зв'язами з'єднане, зміцнене, росте з ростом Божим. Отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ви, немов ті, хто в світі живе, пристаєте до постанови? Не дотикайся, не їж, не рухай. Це все знищиться, як уживати його за переказами та наукою людською. Воно ж має вид мудрості в самовільній службі і покорі та в знесилюванні тіла. Та не має якогось значення, хіба що насичення тіла. Є речі такі дочасні, які не мають цінності в вічності, не мають відношення взагалі до Бога. Вони до нашого тіла, і ми деколи на них робимо акценти. Ну, скажімо, я не хотів би критикувати нікого абсолютно, ніякої течії, ніякого віровчення, але ми бачимо сьогодні, що ставлять, от, скажімо, в угол вчення, чи в основу вчення, ну, скажімо, день, суботу. Навіть можна поставити неділю. І все. І її так освятити, що все. Да, це насправді ми святкуємо чи збираємося в неділю, тому що неділя, ми знаємо, що Христос воскрес неділю. Але не неділя свята, а Христос. Христос є і все у всьому Христос. І тому ні на їжу, ні на пиття, ні на свято, ні на що нам не треба акцентувати. Ми збираємося, і ось Слово Боже про матерів дуже багато вчить. Ви знаєте, воно вчить не тільки таке добре, гарне, але воно і застерігає. Ось коли Христу упрекали, я от дивіться, коли ми читаємо Матфія, 15 розділ, я його недавно проповідував на те місце, з 1 по 4 вірші я прочитаю. Дивіться, Христос почав їсти, чи учні почали їсти невмитими руками. І що стається? До Ісуса прийшли фарисеї, книжники з Єрусалиму і сказали, чого твої учні ламають передання старших, бо не миють вони своїх рук, коли хліб споживають. А він відповів і промовив до них, а чого ви порушуєте Божу заповідь ради передання вашого? Бо Бог заповів. І от давайте увага. Шануй батька і матір. Крапка. Та, хто злорічить на батька чи матір, хай смертю помре. Бог заповів. Що Бог заповів по відношенню до батьків? Ми мусимо прочитати. Вихід. Книга «Вихід», 20 розділ. Вже читали це місце. Його, воно повторюється так, що в 10 заповіді повторюється в повторенні закону. І ось оригінально, коли Бог сказав Мойсею, 20 розділ, 12 вірш. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були твої дні на землі, яку Бог, яку Господь Бог твій дає тобі. Вже коли повторені закону, Мойсей повторює ці слова, він каже, Бог сказав, щоб добре велося тобі, і ти був довголітній на землі. А Христос, цитуючи це місце, сказав, хто злорічить на батька і на матір. І коли ми дивимося в вихід,
21 розділ, буквально, коли Бог дав 10 заповідей, він далі якби пояснював тих 10 заповідей і сказав, ось 21 розділ, дивіться, ми прочитаємо 15-й вірш. «Хто вдарить батька свого чи матір свою, той конче буде забитий». Слухайте, діти, молодь, слухайте уважно. Це сказав Бог. Хто вдарить батька свого чи матір, той має бути забитий. 17-й вірш. Хто проклинає батька свого чи свою матір, той конче буде забитий. Слова мають велику силу. Слова мають велику силу. І Бог судить за наші слова. Від слів своїх ти будеш виправданий, і від слів своїх ти будеш засуджений. Так вчить нас Слово Боже. Сьогодні, коли ми святкуємо День Матері, коли ми відзначаємо День Матері, то хотілося б образ матері не обожествити. Хоча всі приказки, всі такі, знаєте, гарні слова сказані, ідіоми про маму. Взагалі, дитина, вона обожествляє матір свою. І ім'я мама на устах дітей – це ім'я Бога. Мама – це саме більше. Мама, вона перше всього, що дарує дітям, всім нам життя. Друге, що вона дарує – це свою любов. Третє, що вона дарує – це розуміння. Це розуміння. Ми деколи навіть батьки, ми не можемо настільки зрозуміти і близько мати. В серці дітей, як мати, вона їх розуміє. Вона не розуміє, чому діти іншої матері кращі, як її. Вона цього не розуміє, тому що її діти самі кращі. Її любов егоїстична. Вона готова на все. Мати ніколи ні на що не звертає уваги для того, щоб любити свою дитину. Сьогодні був згаданий приклад про Ревекку. Вона сказала слова, коли посилала свого сина Іакова до батька. Син каже, а як батько розпізнає? А як батько зрозуміє? В мене руки не такі, в мене тіло не таке, в мене голос не такий. Знаєте, що вона сказала? Сину мій, прокляття, яке буде від батька, якщо він так не зрозуміє справді, чи зрозуміє, буде на мені. Мати готова взяти все. Прокляття, смерть. Все готова взяти, аби дітям було добре, аби благословити дітей. На мені прокляття твоє. Ми деколи живемо на цій землі, і насправді наші діти готові десь, коли попадають в різні обставини, мати готова на все. А чи ми згадаємо слова, які також були записані в Біблії, і їх сказав один чоловік. Сказав, вона його мати. А була історія так. Жінка родила. Маленьке дитятко. А потім, через 2 дні, родила інша. Також маленьке дитятко, хлопчики. В тої хлопчик. І одного разу вночі, коли вони спали, вона прилягла. Після родів жінка змучена прилягла і його придушила, і воно задихнулося. Встала раненько. Мертва дитинка. Біля неї мертва дитинка. І тут ворог почав робити свої плани. Тихенько, щоб ніхто не чув, встає. Несе до сусідки, положила, живе забрала і до себе. На ранок спор. І приходять до царя Соломона. Якби тепер не було б ніяких проблем,
тест ДНК. І Соломон рішається на тест ДНК. Принесіть меча. Аналіз візьмемо. Принесли меча. І ось тут точний, стопроцентний тест ДНК в матері, яка любить, яка готова на все. Не вбивайте. Не вбивайте. Віддайте. Хай буде її, аби було живе. Не вбивайте. Точно показав. І ось Соломон говорить, дайте їй. Вона його мати. Взагалі, образ матері, він не даремно описаний і оспіваний в Слові Божому. Це не даремно. Ми коли дивимося на образи, які є, коли ми чуємо про Йосипа, це про образ Господа Ісуса Христа. І образ матері також він. Коли Бог говорив про свою любов до людства, до нас з вами, він не знайшов кращого образу, як мати. І ми читаємо це. І сьогодні навіть звучало вже. Це Ісаїї 49 розділ. Чи ж жінка забуде своє немовля? Чи ж може мати забути своє немовля? Може. Може. Але він показує, що такого це рідко. Це щось таке, яке виходить за її рамки, її материнства, її любові. Виходить за рамки її розуміння. Виходить. Не знаю, по яких впливах, хто там впливає, але воно виходить. І може таке статися. І сьогодні все більше і більше це стається, тому що люди відходять від Бога. Але він далі каже, але я тебе не забуду. Я тебе не забуду. І коли ми можемо роздумувати над тим текстом, то ми можемо побачити. Ми, Божі діти, Бог нас прийняв одного разу. Ми народилися від Нього. Ми такі різні. Ми такі різні. Ми з такими великими похибками в житті, з такими помилками, з гріхами, з всякими недобрими своїми звичками. Отак як діти для мами. Але вона нас любить. Вона нас прощає, милує, розуміє. Вона готова на смерть за нас. І Господь каже, я тебе не забуду. Ніколи. Так, я поганий. Але я тебе не забуду, так каже Господь. І Він хоче, щоб ми вірили. Це не для того. Ви знаєте, взагалі, чи можна дитину заставити поважати батьків? Чи можна дітей заставити любити батьків? Це дуже тяжко. Дитина повинна зрозуміти, дитина повинна відчути, повинна мати ось це відчуття любові до своїх батьків. І ви знаєте, що печально, що сьогодні в світі є дуже багато релігій, які базуються на тому, щоб заставити. Щоб заставити. Заставити. Їсти, пити, святкувати, це все. Але правдива віра в Бога, вона базується і вона відходить від серця. То, що з серця, те, що заховане в серці, то, що можна привити, воно має цінність. Воно має цінність. Точно так, як і Бога, не можна заставити любити. Якщо ми поставимо правила, як було в старому заповіті, люди, що ніхто не бачить, він робить своє. А бачить, ну то тоді я благочестивий. Оце дуже небезпечно. Воно деградує все суспільство. Воно деградує людину. І тому ми повинні розуміти, що те, що для Бога, воно повинно із серця. Якщо воно не виходить із серця, воно не має ціни. Ми будемо сьогодні жертвувати на сирит. Якщо воно не від серця, то дуже, дуже погано. Треба, щоб воно все було від серця. Повага до батьків, любов до батьків. Повага до Божої церкви, любов до один до одного із серця повинно бути з наших почуттів, так як материнська любов до нас. Це добрий і прекрасний образ.
І тому ми, дорогі мої, повинні взяти це до уваги, святкуючи День Мами, святкуючи День Мами, святкувати його кожен день. Щоб наша мама, наш батько, наші рідні, наші близькі були в повазі, щоб наше життя було свято. Ми повинні так святкувати. І не лукавити, і не лицемірити. В день мами, мамо, тобі квітку, а взавтра тобі погані слова, непокору, зневагу. Це не святкування, це не повага, це лукавство і лицемірство, і воно огидне перед людьми і перед Богом. Мій знайомий старих іммігрантів Павло Малієвський мені багато разів повторював завжди по відношенню до поваги і до себе. І казав, якщо ви хочете подарувати квітку, то подаруйте, поки я живий. На похорон не треба букетів. Якщо ви хочете подарувати мамі свою любов, подаруйте, поки вона здорова, поки вона сильна, поки вона може ходити, думати, обнімати. Подаруйте її зараз. Подаруйте її сьогодні. Взавтра даруйте і кожного дня. Я читав багато перед Днем Мами. Святкують, відзначають матерів. Відзначають тих, хто вагітні. І відзначають своїх дружин. На День Мами, Ігор, точно, відзначають матерів, хто мають дітей. Відзначають тих, які чекають дітей. І відзначають своїх дружин. Може, комусь не склалося бути мамою, але чоловік її повинен уважити як маму, як навіть якщо і немає дітей, як ту, яка готова стати матір'ю, була, може, по якихось причинах не змогла. І тому нехай Бог благословить. Любі мої брати і сестри, Церква Господа Ісуса Христа, ми в цьому році рішили, щоб в церкві не дарувати вам квітів, не дарувати вам подаруночки. Діти, це їхній обов'язок. Чоловіки, це ваш обов'язок. Але ми вас любимо. Ми вас благословляємо. Ми вас підтримуємо. Ми хочемо, щоб ви були щасливі. Дайте нам шанс зробити і показати це щастя в своєму житті, в своїх відношеннях до кожної із вас. Нехай Бог вас благословить, а ми будемо молитися і благословляти вас і в цей час, і завжди, скільки Бог нам дасть життя. Давайте ми схилимось перед ним в молитві. Владика святий, Боже великий, Боже могутній і вічний, Ти дав нам цей день, Твої благословіння посилав. Господи, в цьому світі святкують і відзначають День Мами. Але як печально не раз, що тільки в свято, тільки в цей день можуть поважати свою маму чи уважити її, а в остальні дні забувають і зневажають. Господи, дай нам мудрості, щоб ми, як діти Твої, як християни, могли розуміти, що це великий привілей, велике щастя мати матір. Мати її і відчувати її любов. Господи, мати її в своєму житті, коли б ми не були, скільки б нам років не було, якщо мама в нас жива, ми, Господи, відчуваємо її теплоту. А коли її немає, ми згадуємо і пам'ятаємо, і ніколи не забуваємо. Господи, дякуємо тобі, дякуємо. Але саме більше любов, яку проявляла до нас мама, ти її перевершив. Бо твоя любов, Господи, надвелика. І коли мама не може нікого забути, відректися, то ти тим більше. Ти про нас дбаєш, піклуєшся, любиш нас, ведеш, благословляєш і ніколи не лишиш нас. І ми в це віримо і переконані. Дай нам, Боже, щоб ми свою любов до наших матерів і особливо до тебе могли плекати в наших серцях, щоб вона не була тільки в розумі або на устах, а щоб вона була в серці і проявлялася в нашому повсякденному житті.